Особливості роботи в нічний час в Україні врегульовані Кодексом України законів про працю. Однак нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 8309, яким пропонується розширити права та можливості громадян, які працюють у нічний період доби. Нічний працівник, я думаю, це людина, яка робить нічні зміни. Допустимо, людина, яка дістає, образно говоря, зарплату 15-20 тисяч в місяць. Я думаю, якщо вона робить плюс в нічні зміни, їм повинні доплачувати, само собою. Образно говоря, вона дістає 1000 гривень в день, 1500-1700 гривень за нічну зміну. Охрана, поліція, ясно, склад. Сам працював вночі. Ніч призначають для того, щоб відпочивати, а вночі працювати важко людині фізично, розумово. Нічний час працювати має бути як мінімум на ставку 1,5. Тому що ставка 1,1, день і ніч не може бути. День, ніч не дорівнює. Я працював у третю зміну. Я не думаю, що дуже важко, але треба привикати. А так, я не знаю, я не чув, щоб якесь було окреме законодавство для нічних змін. Якщо щось організують для них додатково, пільгу чи ще щось, то було б тільки хорошо. Це було б плюс для цих робітників. Проєктом пропонується надати визначення поняттям «нічний час» та «нічний працівник», які зараз чітко не окреслені. Депутати збираються більш розширено врегулювати умови праці, а також збільшити гарантовану оплачувану відпустку для таких робітників. Кодекс законів про працю чітко врегульовує окремі питання праці у нічний час. Згідно приписами статті 54 Кодексу законів про працю України, нічний час встановлено з 10 години вечора по 6 годину ранку. Але цей час може бути скорочено на годину для тих осіб, які не мають уже скороченого робочого часу. Є категорії осіб, яких заборонено залучати до роботи в цей період доби. Згідно статті 55 Кодексу законів про працю України, заборонено працювати жінкам вагітним і жінкам, які мають дітей віком до 3 років. Також особи, які молодші 18 років, та інші категорії працівників, зазначені законодавством. Проте в окремих випадках залучатися можуть особи з інвалідністю за їх згодою, а також якщо це не суперечить медичним рекомендаціям, або особи похилого віку, так само за їх згодою, і якщо це дозволено за станом здоров'я. Зараз робота у воєнний час взагалі має окрему постанову, згідно якої працюють. Тобто раніше певна категорія осіб не залучалася, а зараз згідно постанови вона може бути переглянута, тобто вона не є вичерпна. Зміни пропонуються і у питанні оплати. А саме граничну нижню ставку оплати праці можуть підвищити з 20 до 30% від тарифної ставки або окладу. Як передбачено статтею 108 Кодексу законів про працю України, робота у нічний час оплачується у підвищеному розмірі, встановленому генеральною, галузевою, колективними договорами, але не нижче 20% тарифної ставки окладу за кожну годину роботи у нічний час. Та нагадуємо, що діють норми Кодексу законів про працю, тож будь-яка діяльність повинна проводитися у межах чинного законодавства. Якщо у вас виникли якісь питання правового характеру і ви не знаєте відповідь на них, вам потрібно вирішити якусь правову проблему, то ми би радили вам не намагатися самостійно вирішити цю проблему, а звертатися до спеціалістів. Наприклад, в Україні діє багато центрів та бюро безоплатної правової допомоги. Звернувшись до нас, фахівці зможуть вам допомогти.